Синьо-жовтий посуд, українські орнаменти на тарілках та горнятка із зухвалими патріотичними написами. Це все хендмейд від майстрині Анастасії Солохи. Щоб створити один такий виріб, потрібно від 5 до 7 днів роботи. Усі процеси виготовлення Анастасія робить самотужки на своїй міні-фабриці. Ми беремо мішка, готову глину, потім вручну додаємо інші інгредієнти, замішуємо їх в таких бочках, воно стоїть десь добу, і потім на наступний день ми можемо заливати це все в гіпсові форми. У спеціальних формах виріб стоятиме 3-4 дні. Після шліфує, замиває нерівності, покриває спеціальною білою рідиною, що має назву полива, та відправляє у піч. І вже далі починається найулюбленіший процес. Окунаю готову тарілку в білу поливу, а зверху малюю. І потім малюнок стає яскравим і глянцевим. Після того, як намалювала, ми ставимо його в піч і випалюємо при температурі 1200 градусів. Після 24 лютого Анастасія зупиняла роботу у майстерні на 2 місяці. Вимушена була поїхати у Вінницю. Розповідає, там залишила частину своєї творчості на стінах місцевого госпіталю. Ну і щоб там лежати було не так сумно військовим людям, ми розмальовували, там були кімнати, де були такі лежанки, і їм розмальовували стіни патріотичними такими витинанками, квітами, пташками, щоб хоча б трішки якось радісно було, а не голі білі стіни. У Запоріжжі Анастасія залучила до роботи колег, що виїхали з окупованих полог. Раз на тиждень вони допомагають у майстерні. З патріотичних часток ми донатимо 50% з прибутку на ЗСУ, а з посуду вже по наявності, по можливості, як виходить, тобто як які замовлення, і вже донатю, там, наприклад, назбираюся якусь там суму і донатю. А ось такі стилізовані українські прикраси Анастасія зробила для благодійного аукціону. Тут каблучки із написами та ляльками-мотанками, брошки та підвіски у формі півника. Ці прикраси були створені також всі на наші українські мотиви, які переносимо ми в сучасність, які є оберігом. Хочеться мати при собі завжди частинку свого українського патріотичного, і щоб це було якось близьке, і щоб воно співпадало з якоюсь сучасним одягом. Ось ці тарілки із пшеницею замовляють в Італії. Майстриня каже, все частіше люди за кордоном хочуть мати автентичну українську річ. Альона Анталуха, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.